ТЕЦ тримається на чесному слові, а парк снігозбиральної техніки потребує негайного оновлення. Візит віце-прем'єр-міністра України на Одещину. Сумнівний експорт. СБУ перекрила канал постачання до Росії запчастин до військових літаків та підводних човнів. Чому швидка допомога області опинилася на грані виживання і хто винен у її недофінансуванні? Ви дивитесь новини GNews. Це реальні події міста та країни. У студії працює Максим Лінник. Вітаю! На четвірку з мінусом оцінив готовність Одещини до зими віце-прем'єр-міністр України Володимир Кістіон. В ході робочого візиту в наш регіон він проінспектував Одеську ТЕЦ і службу автомобільних доріг. Що саме не сподобалося столичному чиновнику і чому – дивіться в сюжеті Іллі Калмикова. Техніки мало, а та, що є, до непристойності застаріла. Такий вердикт зробив Володимир Кістіон після огляду снігоприбральних машин, які на озброєнні обласного автодору. Ще більшою проблемою він вважає кадрову кризу. Робочих рук у службі не вистачає, а зарплати затримують. Для того, щоб була належна і достатня поточна експлуатація, для цього потрібні людські ресурси, для цього потрібні технічні ресурси, для цього потрібне розуміння і бажання. Ми сьогодні побачили, що, на превеликий жаль, в попередньому часі було зроблено досить багато поки незрозумілих речей. До речі, на даний час ми зупиняємо процедуру ліквідації ПАДДАК української автомобільної дороги. Будемо його відновлювати, нарощувати і технічні можливості, і піднімати і заробітну плату, тобто і долучати, посилювати людськими ресурсами. Також віце-прем'єр-міністр пообіцяв Одеському облавтодору фінансову підтримку. Це дозволить поповнити ряди снігоприбральних машин, а також повністю або частково оновити застарілу техніку. На справедливе запитання журналістів, а звідки візьмуться гроші, Кістіон відповів коротко і лаконічно. Будемо шукати. Наступна зупинка віце-прем'єр-міністра – Одеська ТЕЦ. Це підприємство могло б бути найкращим в Україні років 100 тому. А сьогодні теплова електростанція в досить жалюгідному стані. Проте Кістіон зробив підприємству поблажку. Мовляв, це історичний об'єкт, який почали будувати ще в кінці 40-х років. Обладнання вичерпало вже кілька термінів експлуатації. А працівники змушені докладати максимум зусиль, щоб підтримувати ТЕЦ в робочому стані. Технічний стан, на превеликий жаль, потребує серйозної модернізації. Тільки що ми спілкувалися безпосередньо з керівництвом області, з керівництвом даного об'єкта. Я задавав питання, а чи є бачення все-таки перспективи системи теплозабезпечення міста Одеси з урахуванням перспективи розвитку даного об'єкта. На превеликий жаль, поки я відповіді не отримав. Теплоцентраль вже давно потребує модернізації. Після повернення до Києва Володимир Кістіон планує обговорити можливості та перспективи розвитку Одеської ТЕЦ із заступником міністра регіонального розвитку житлово-комунального господарства України. Ілля Калмиков, Олександр Кремльов. Новини GNews. Замість Хатії Деканоїдзе, яка ще в понеділок заявила, що йде з посади, тимчасово керувати Національною поліцією України буде Вадим Троян. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вже представив його особовому складу. Вадим Троян зазначив, що зараз взаємодія між органами і підрозділами МВС і Національної поліції на задовільному рівні. Відтак, проблем у роботі виникати не повинно. Закінчення реформи – це повний набір кадрового составу. І це якраз завдання, то, що поставив нам Кабмін. Це розкриття, розкриття і кожного дня розкриття. У свою чергу Арсен Аваков дав оцінку роботі правоохоронців і Нацгвардії під час масових акцій у Києві. Бездоганно відпрацювали, жодних зауважень і жодних реакцій на провокації. Сподіваюся, що так буде і далі. Одеса прийняла черговий борт. Із зони АТО до військового шпиталю доставили 16 поранених бійців. Усі вояки прибули з Дніпра, троє у важкому стані. Їх відразу відправлять до реанімації. Усі, хто має можливість, волонтери просять допомогти ліками та засобами особистої гігієни. З Одеси до Росії возили запчастини до військових літаків та підводних човнів. Налагоджений канал перекрила СБУ. Зловмисники перевозили товар через водія рейсового автобусу «Одеса-Ростов-на-Дону». Партію запчастин, приховану в транспортному засобі, вдалося вилучити на митному посту «Щербаківка» у Харківській області. А під час обшуків у складських приміщеннях одеської фірми-відправника оперативники виявили деталі приладів, що використовуються в авіаційній та космічній галузях, технічно документів.
документацію та початки непрацюючого заводу на продукцію. У ділків також вилучено 11 відреставрованих моторів та насосів зрідженого газу, які використовуються у тому числі і у військовій сфері. Встановити замовників товару поки не вдалося. Факти пов'язані з порушенням правопорядку та розслідуванням злочинів, конфлікти з сусідами, наливайки поруч зі школами і бездіяльність слідства у справах жертв кредитних спілок. Новий очільник поліцейського главку Одещини провів свій перший прийом мешканців. Проблеми відвідувачів в основному стосувалися вирішення питань, з якими вони вже звертались до територіальних підрозділів регіону. Дмитро Головін запевнив, що усі сигнали буде взято на контроль, а в окремих випадках головний поліцейський навіть пообіцяв особисто переглянути кадрові призначення в поліції. Чорна смуга у швидкої допомоги області. Ще трохи і лікарям нічим буде добиратися до хворих. Хто довів медичну установу до критичного стану, дивіться у наступному сюжеті. Те, що люди можуть залишитися без допомоги лікарів, вже не виглядає неможливим. Через недофінансування швидкої облдержадміністрацією медичні автомобілі не отримали суму, яку виділили на сесії облради. Ситуація досягла апогею, прокоментував ситуацію і одеський міський голова. Сьогодні в Одесі і Одеській області сложилась критична ситуація по роботі скорої допомоги. Зв'язана вона з безграмотним руководством Михайлом Саакашвілі і його так називаємою командою. В результаті цієї роботи і реформ, в кавичках реформ, які вони проводили, ситуація доведена до критичної. Зв'язано це з тим, що фінансування казначейства заблокувало рахунки облгосадміністрації. В результаті того, що вони просто не розуміють, що таке отчетність, що таке працювати по закону, що таке фінансова дисципліна. За словами мера, він вже звернувся до Кабміну, аби вирішити це питання. Заложниками ситуації стали одесити. І ми не можемо допустити, я не можу допустити, щоб ця ситуація розвивалася або не була рішена в ближайші часи. Тому вчора ми провели екстрене совещання, сьогодні ми провели совещання совместно з представителями обласного совету. Я благодарю Анатолия Урбанского за понимание данного вопроса и участие в его решении. Такої ж думки дотримуються і депутати обласної ради. Чиновники переконують, потрібно сісти за стіл переговорів та подумати перш за все за громадян, а не за власні амбіції. Я надеюсь, как депутат областного совета, я призываю, как директор департамента финансов, обеспечили нормальную, слаженную работу в рамках действующего законодательства департамента здравоохранения и соцзащиты областной администрации. И, с другой стороны, призываю членов комиссии по здравоохранению, депутатский корпус тоже прийти и сесть за общий стол переговоров, чтобы мы эту проблемную ситуацию сняли. Должностные лица, нанятые облгосадминистрацией по каким-то непонятным конкурсам, не хотят исполнять решения Одесского областного совета, которые принимались в рамках полномочий, предоставленных Одесскому областному совету законом Украины о местном самоуправлении в Украине. За словами Євгенії Абрамової, Департамент охорони здоров'я та соціальної політики облдержадміністрації вже більше року не надає ніяких звітів про перерозподіл коштів ні казначейству, ні обласній раді. Таким чином, доля жителів Одеси та області в руках очільниці департаменту Тетяни Кривої. І саме від неї залежить, чи приїде швидка до хворого, чи в медичній установі не буде грошей, аби заправити авто. Катерина Чабан, Наталя Савчук, новини GNews. Обережно, вакцина. Індійська АКДС чи не щодня обговорюється у соціальних мережах. Деякі матусі скаржаться, що у їхніх чад після щеплення виникають проблеми зі здоров'ям. Відмовляють ніжки, спостерігається набряк гортані та температура. І це далеко не увесь перелік побічних дій. Чи не бояться одесити прививати своїх малюків та як пояснюють ситуацію медики, дивіться у наступному сюжеті. Недостачу вакцини АКДС перекрили ще влітку. Як виявляється, препарат хоч і чекали, але його поява наробила немало галасу серед матусь. Вони скаржаться на побічні дії від щеплення. У дітей відмовляють ноги, підіймається температура до 40 градусів. У Міністерстві охорони здоров'я України причин для хвилювань не бачать. Кажуть, все так, як повинно бути. Претензій до АКДС немає. В нас є зараз сповіщення про побічні явища
після введення вакцини є почервоніння в місці введення вакцини і підняття температури. Таке буває. Це та реакція, яка передбачена. Передбачена в цієї вакцини. Ця вакцина прекваліфікована ВОЗом, і це може бути. Просто наші лікарі інколи, можливо, не доносять це до батьків і не попереджають. З цією думкою погоджуються не всі. Одесити, з якими нам вдалося поспілкуватися, переконують, перш ніж робити щеплення, варто уважно ознайомитися з вакциною. Діти робили, внукам робили у поліклініки, у моїх дітей реакції як такової не було сильно. Була температурка, ну незначительна. Ну, каждая прививка дает что-то дает. Вот. Ну, одного реакция такая, для ребенка другая. Каждый знает свою дитину. Нарікають батьки і на лікарів, які не завжди прискіпливо ставляться до самопочуття дитини перед вакцинацією. А деякі взагалі проти щеплення. Кажуть, це як гра у рулетку. Інколи ризикувати не варто. Я слышала, що хто діл, то люди йдуть на це. Как оно, не знаю. Если это плохо влияет на ребенка, зачем ее вообще выпускают и, то есть, ее просто используют на детях. Неизвестно, чем это закончится, если побочный эффект. Я не делала, но я вообще против вакцин, будем так говорить. Прививки, сколько детей сейчас у нас делают, дети парализуют, это не единичные случаи. Мы ребенка не прививаем. Этого старшего прививалась, а младшего нет, потому что сейчас какие-то такие перетрубации, то она есть, то ее нету. Какой производитель, мы не знаем. Індійську вакцину АКДС, за даними інтернет-видань, закупила для України ЮНІСЕФ, яка поставляє порівняно недорогі препарати найбіднішим країнам Африки. Втім, щеплювати свою дитину чи ні – вирішувати батькам, адже невакциновані діти автоматично потрапляють до групи ризику. Катерина Чабан, Наталя Савчук. Новини GNews. Від 4 до 8 балів. Чому Одеса мало не щодня стоїть в тиснявах і чи реально позбутися цієї проблеми? Дивіться в сюжеті Юрія Кохно. Одеські дороги буквально задихаються. Шляхи вже не можуть містити усіх автомобілів. А звідси і тисняви, особливо у годину пік. В середньому, можемо сказати, сервісні центри Одеси, Одеської області выпускают в месяц в среднем около 1000 свежих, юных, молодых автоводителей. Мы скажем, не все выезжают, но где-то 3/4 этого количества садится за руль и начинают управлять автомобилем. То есть транспорта увеличится, водителей увеличивается, а улицы у нас, собственно говоря, не расширяются. Пушкинська, Канатна, Рішельєвська і Катерининська. Корки на цих вулицях не рідкість. Тягнучки і затори в історичній частині міста пов'язані насамперед не з шириною дороги та кількістю авто. Вся проблема в так званих автохамах. Одну полосу займає стоянка. А було дві полоси до цього. Смисл їх розширяти. Треба як-то або стоянки убирати з проїжджої частини, або як-то вирішити цю проблему. То, що отак от по краям стоять, так, звісно, від цього теж впливає, тому що, ну, места меньше становится, машинам, ну, негде проехать, и приходится остановиться в один-два ряда. А если бы машин не было, три, значит, уже меньше было бы. Конечно, так было бы лучше. К сожалению, есть такие улицы, где, в принципе, водители начинают парковаться елочкой, и из четырех полос мы получаем в лучшем случае полторы. Постійно стежити за паркуванням в недозволеному місці патрульні не можуть. Бракує кадрів і евакуаторів. Боротися з тими, хто залишає машину, де бачать очі, планують за допомогою рейдів. Автохамів чекає вивіз автівки на штрафмайданчик і грошове стягнення в сумі 1500 гривень. Така перспектива очікує на водії вже за тиждень-півтора. Юрій Кохно, Олександр Крімльов та Наталя Савчук. Новини GNews. І на завершення випуску, якою буде погода у п'ятницю. 18 листопада в Одесі вночі та вранці очікується сильний туман. Видимість на шляхах області 200-500 метрів. Цього дня буде мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 до 4 тепла. В день стовпчики термометрів піднімуться до 11 з позначкою «плюс». Такою була інформаційна картина цього дня. Про все важливе та цікаве повідомляйте на гарячу лінію редакції 705-79-91.
Дивіться наші новини на телеканалі GNews і телеканалі А1 кожну непарну годину і будете в курсі усіх подій. Миру вам і до зустрічі!